Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, інстаграмі, на фейсбук-сторінці і навіть у тіктоку. Отже, рік боротьби, рік 9-річної війни, яка триває століттями. Звичайно, що апарат державної влади, центральні органи виконавчої влади, обласні, районні, військові адміністрації протягом року працювали для того, щоб українські сили оборони мали можливість стримувати ворога на всіх рубежах, де він наступав. На жаль, серед державних службовців, так і всіх інших верств населення є втрати. Є наші колеги, які загинули під час ракетних ударів у приміщеннях Харківської, Миколаївської обласних адміністрацій. Є колеги, які віддали своє життя за волю і незалежність України, перебуваючи в лавах сил безпеки. І, звичайно, що всі інші державні службовці, які продовжили виконання своїх обов'язків, як під час напівоточення Києва, так і перебуваючи на посадах в ізольованих містах Черніговах, Сумах, Харкові, під обстрілами в Миколаєві, перебуваючи на тимчасово окупованій території, вони продовжували виконувати свої обов'язки. Звичайно, що є ті люди, які зрадили присязі, але Служба безпеки України їх регулярно виявляє, і вони вже отримують реальні вироки. Ну, але про поточну діяльність. Отже, ми продовжуємо санкційну політику. Уряд ухвалив черговий план реалізації заходів на виконання рішення РНБО щодо банківського сектора. Готуємося активно до нової сесії Верховної Ради. Проводимо консультації в рамках нашого профільного комітету щодо законопроєктів, які стосуються як оплати праці, так і служби в органах місцевого самоврядування. Дякуємо народним депутатам за численні пропозиції, розуміємо, наскільки це важливий законопроект. І готуємося до вже фактично фіналізації результатів комплексного обстеження центральних органів виконавчого для прийняття правильних рішень. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!